За даними компанії «Кантар ТНС» в Україні, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. На Одещині у місті Біляєвка розкрили вбивство безхатька. І те, що з'ясувалося в ході слідства, в голові не вкладається навіть поліцейським. Опитали можливих свідків події, відпрацювали всіх, хто може бути причетний до злочину. І вже на наступний день встановили осіб, які жорстоко розправились з потерпілим. Здивування оперативних працівників не було меж. Над 56-річним Безхатченком жорстоко познущалися, а потім кинули помирати 12-річні діти. Двоє хлопців помітили чоловіка, який порпався у сміттєвому баку. Підлітки кажуть, що вирішили пожартувати над ним. Почали переслідувати чоловіка. І в якийсь момент так званий жарт вийшов з-під контролю. Попав шиферам в голову, а я по спині. Взяв дитину камінь і йому по голові. Коли Безхатченко втратив свідомість та впав на землю, хлопці кинули закривавленого чоловіка помирати. Тіло чоловіка з переломом черепа було виявлено у сквері в Біляєвці. Встановлено, що обидва хлопця виховуються у неблагополучних родинах. Їх батьки вже неодноразово притягувались до адміністративної відповідальності за неналежне виховання дітей. В ході обшуку у них вилучено речі із слідами крові, в яких вони були у день убивства. Як виявилося, у загиблого були родичі. Вони не можуть збагнути, звідки в дітях стільки жорстокості. Взагалі ця подія викликала справжній шок у всіх жителів Біляєвки. Мій брат був нормальним, спокійним чоловіком. Жив своєю життю, нікого не трогав. І що це відбувалося, для нас шок. Узнав об убійстві в місті Біляєвці. Для нас, для жителів Біляєвки, був ужасний ужас, страх для того, щоб таке в Біляєвці случилось. Насправді можна довго обурюватися жорстокістю та цинічністю цих дітей. Та це вже далеко не перший випадок, коли діти знущаються над безпорадними. На початку місяця у Києві підлітки жорстоко познущалися з п'яного чоловіка та відзняли на відео те, як б'ють його електрошокером. А ще раніше, на початку року, теж у столиці малолітня банда безжально побила чоловіка неподалік метро Палац спорту. Діти сприймають насилля як норму поведінки. Якщо не зупинити це в дитячому віці, то фактично ця модель буде спрацьовувати і далі. Кричущий випадок в Біляєвці розслідують за статтею «Умисне вбивство». Та враховуючи, що неповнолітні не досягли віку, з якого настає кримінальна відповідальність, ймовірно, до них застосують примусові заходи виховного характеру, говорять у поліції.